Карантин постійно продовжують. В цьому відео розкажу, які це має наслідки, плюси та недоліки для бізнесу. Щоб дізнатися відповідь на це питання, додивіться відео до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. 26 серпня прийняли рішення продовжити карантин до 31 жовтня. До цього він діяв до 31 серпня і його теж постійно продовжували. На початку, коли встановили карантин, прописали спеціальні пільги для бізнесу. І в зв'язку з постійним продовженням карантину частина цих пільг продовжує працювати і надалі. Справа в тому, що в законі, яким ввели пільги для бізнесу, прописано, що ці пільги діють до останнього дня карантину, який встановлюється Кабінетом міністрів. Отже, коли Кабінет міністрів відмінить карантин, то тоді відміняться ці пільги, якщо знову ж таки не будуть вводити якісь поправки. До речі, хочу нагадати, що про всі пільги для бізнесу, які вводилися в зв'язку з карантином, я зняв окреме відео, навіть декілька окремих відео, і зі всіх цих відео сформував окремий плейлист. Посилання на цей плейлист залишу в підкасті до відео, щоб ви змогли освіжити, нагадати собі це в пам'яті. Фундаментальна, сама основна пільга, яка діє для бізнесу, це мораторій на проведення перевірок. Тобто станом на зараз ніякий контролюючий орган не може прийти до вас на підприємство і провести перевірку, поки діє карантин. Проте, знову ж таки, в ці пільги вже поступово хочуть встановити певні обмеження. Зокрема, з 1 вересня Кабінет міністрів постановив, що відновлюються перевірки інспекторів з Держпраці, а отже ваше підприємство зможуть перевірити на предмет дотримання трудового законодавства. До речі, нагадаю, що про можливі штрафи Держпраці, нюанси перевірок я знімав окреме відео, посилання на нього залишу в підкасті, обов'язково перегляньте. По-друге, оскільки діє мораторій, то на вас не можуть накласти ніяких штрафів, а також пені за невчасну здачу податків, а також за невчасно здані звіти чи, наприклад, за неправильно здані звіти. Це означає, наприклад, якщо ви спочатку ще карантину або в будь-який інший місяць, коли діє карантин, не подали звіт або не сплатили податок, за це не буде ні штрафу, ні пені, поки не закінчиться карантин. Наприклад, якщо ви ФОП на третій групі і ще ні разу під час карантину не здавали звіти, нічого страшного. Наприклад, якщо у вас є наймані працівники і ви на час карантину теж за них не здавали ще жодних звітів, теж нічого страшного, бо за це не може поки що бути ніяких санкцій. Знову ж таки, хоча карантин продовжують, але деякі пільги забирають. Наприклад, фізичні особи-підприємці за себе могли не платити ЄСВ за березень, квітень та травень поточного року. Але вже за червень, липень та серпень цю пільгу не продовжили і ЄСВ потрібно було платити. До речі, в інтернеті є слухи, що вже в кінці року для ФОПів мають відмінити ЄСВ за повністю весь рік. Проте ці слухи не підтверджені ані жодним законом, ані жодним роз'ясненням якогось контролюючого органів, навіть законопроекту подібного в Верховну Раду, в принципі, не внесли. Тому, скоріш за все, такого не буде і бажано зараз платити ЄСВ вчасно. Проте, одна важлива можливість, яка залишилася для підприємців в вигляді пільги досі, це можливість відправити працівника на неоплачувану відпустку на весь строк, поки діє карантин. А оскільки відпустка не оплачувана, то за цей період не треба нараховувати зарплату, а отже не треба платити за це податки, хоча звіти потрібно все одно здавати. В зв'язку з цим цією можливістю багато підприємців користувалося, відправляли своїх працівників в неоплачувані відпустки, хоча на практиці ці працівники працювали. Проте, оскільки з 1 вересня вже відновлюються перевірки Держпраці, то така схема буде неактуальною. Якщо працівник в відпустці, то він не може виконувати трудову функцію. Його потрібно буде з відпустки вже просити назад на роботу. Окрім цього, я знімав відео про те, що ФОПам з дітьми виплачували допомогу. Станом на зараз, з 1 вересня, цю допомогу теж призупиняють, більше її не буде. Також треба знати, що країну зараз загалом в зв'язку з карантином поділили на 4 зони – зелену, жовту, оранжеву та червону. І в залежності від того, в якій зоні ваша територія, від цього міняється кількість обмежень, що діють на цій території. Чим більше заражень, тим до більшого ступеню ризику і тим червонішою стає ця конкретна територія в межах України. Колір, який присвоєно певній території, встановлює обмеження
І ці обмеження насправді постійно міняються майже кожного тижня, тому якось їх систематизувати в одне ціле досить складно. За ними можна слідкувати на сайті Кабінету міністрів, наприклад, де червона зона, там деякі види підприємств взагалі не можуть працювати. В зеленій зоні можуть працювати майже всі. Сподіваюсь, це відео вам було корисним та актуальним. Ви розібралися зі всіма нюансами продовження карантину. Скоріше за все, це буде продовжуватися і надалі. Деякі пільги будуть діяти, в деякі пільги будуть вносити обмеження або їх взагалі забирати. Якщо вам потрібні юридичні послуги або консультації, контакти для звернення до мене є на відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк. Підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, а також поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Побачимось в наступному відео.